Повномасштабне вторгнення Росії до України з території Білорусі вже стало багатонаціональним конфліктом, який може перерости у Третю світову війну. Все більше держав починають відкрито сваритись між собою, а Росія вдається до провокацій країн НАТО. По факту сьогодні це є Третя світова війна, і я би не хотів би зараз лякати наших глядачів, але це початок Третьої світової війни. Тому що, звісно, фронт і військові дії будуть переміщатися як з території України, в тому числі, можливо, і в океани. Днями Литва повідомила Калінінградську залізницю про припинення постачання через свою територію підсанкційних товарів з Росії, а згодом закрила і транзит для автотранспорту. Реакція РФ не забарилася. Росія, безумовно, відреагує на ворожі дії. Відповідні заходи проробляються і будуть вжиті невдовзі, а їхні наслідки вплинуть на все населення Литви, заявив секретар Ради безпеки РФІ Микола Патрушев. Також Росія погрожувала Польщі через нарощування сил НАТО. Погрози отримала і Фінляндія, щойно заявила про свій вступ до Альянсу. Наміри долучитися до оборонного союзу декларує ще й Грузія. Наша мотивація – стати членом НАТО. Це залежить від нашої стратегічної готовності і терпіння. Ми не наївні, розуміємо, що у Грузії є територіальні проблеми, які ми повинні спочатку вирішити, а потім вже вступати в НАТО. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Гарібашвілі. Нагадаю, у Сакартвело під кремлівською окупацією залишаються Абхазія та Південна Осетія. Тим часом Вірменія, уряд якої підтримує РФ, запрошує російські війська на кордон із Азербайджаном задля підтримки у Нагірному Карабасі. Крім того, Росія кілька разів порушила повітряний простір Естонії, імітуючи ракетні удари. Зараз та ж сама Росія, держава-агресор, провокує Литву, Естонію. Так, ми бачимо, що певні починаються тертя між Росією і Казахстаном. Ми бачимо, в принципі, наприклад, той ж самий Китай, який також, до речі, може проявити акт агресії. Йдеться про територіальні претензії Китаю до острова Тайвань, який Пекін вважає своєю провінцією. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що це гра з вогнем. І пообіцяв, що американські збройні сили втрутяться, якщо на острів нападуть. Імовірний конфлікт і між Російською Федерацією та Японією через підтримку України Москва заявила, що виходить із переговорного процесу з Токіо щодо мирного договору та скасовує безвізовий режим між Південними Курильськими островами РФ та Японією. Дуже важливо, щоб ми все ж таки цю війну виграли. Чому дуже важливо? Бо, власне, на це будуть дивитися ті держави, які потенційно можуть бути агресорами. Марта Занюк та Богдан Павлечко, телеканал НТА.